Глядачі, вистаємо поширюйте, коментуйте, лайкайте, Ми – сила. У війні Росії проти України можливе призупинення. За певних уставин ворог може повністю вивести свої війська з нашої країни, але говорити про закінчення війни передчасно доти, доки у Росії править путінський режим. Українські сили оборони можуть спричинити каскадний обвал армії ворога. Коли після прориву першої лінії оборони наступні лінії здаватимуться без бою. Головна умова для цього потужні поставки західних озброєнь. Про це в ексклюзивному інтерв'ю обозріватель розповів екс-заступник начальника генерального штабу збройних сил України, генерал-лейтенант. Ігор Романенко закінчення війни для України може мати місце тоді, коли зміниться режиму Росії. Це не означає, що замість Путіна просто прийдуть пропутінці. Це означає, що мають відбутися принципові зміни. До влади має прийти демократичний уряд. Закінчення бойових дій можливо у разі, якщо на фронті будуть серйозні досягнення стратегічного рівня. Те, що сталося у Харківській області, це досягнення оперативного рівня. Дуже важливі, необхідні. Наша армія має перспективу у напрямку Донецької операційної зони, Лиман та Лисичанськ Луганської області, але щоб досягти стратегії. Етегічного рівня союзникам необхідно поставити ЗСУ сучасні ефективні озброєння та техніку. Це дозволить реалізувати стратегічне завдання, яке сформулював міністр оборони США Остін ще на першому рамштайні. Знизити потенціал РФ до рівня, коли вона не зможе воювати з будь-ким насамперед із сусідами, начебто, є поки що неофіційні рішення американців щодо того, що таки до цієї мети необхідно йти. Можливо, в умовах гібридної війни відкрито говорити про це не треба, але Україну потрібно забезпечувати озброєнням. Росія поки що має перевагу у ствольній артилерії. Ерія у системах залпового вогню, і цей потенціал треба вирівнювати, виходячи з того, як це відбувається зараз, вказівок на те, що таке вирівнювання відбудеться швидко, немає. Але це може статися через каскадний обвал. Нам необхідно досягти успіхів у подібних воєнних операціях, наприклад, на Херсонському або Донецько-Луганському напрямку. Це обвальний вплив на противника, коли успіх досягається на якійсь ділянці, наприклад, проривається перша лінія оборони під впливом не стільки наших ударних сил, скільки завдяки морально-психологічному та політичному. Впливо, друга, третя та наступні лінії оборони вже не чинять опору. Такий військовий прорив може призвести до форс-мажорних обставин у військово-політичному керівництві Росії. Якщо відбудуться відповідні дії на фронті, якщо буде ще один успіх оперативного рівня, наприклад, на Херсонському напрямку, це призведе до зміни у військово-політичному керівництві Росії, але це буде призупинення бойових дій. Можливо, вони погодяться на те, щоб повністю звільнити нашу територію, але щоб здійснити це лише військовим шляхом, нам необхідно сучасних озброєнь у чотири рази більше ніж те, що. Що нам поставили союзники за півроку війни? Закінчення війни це повернення всіх окупованих територій та зміна режиму в Росії, щоб з ними можна було укладати якісь угоди з тим, щоб безпека України не була знову порушена. До зустрічі глядачі: вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.